Новий подмод від бренду Oxva – Oxva V-Prime. Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде нестандартний огляд, тому що в ньому не буде досвіду експлуатації. А не буде його тому, що це новий под, інформації про нього в інтернеті ще немає і хочеться випустити цей огляд якомога раніше. На цей раз нам до рук потрапив подмод від бренду Oxva. Хто не знав, раніше вона випускала саме моди і подмоди, а потім уже перейшла на поди. І зараз уже популярна своїми подами лінійки X-Lim. Так як ця модель ще не презентована, в нас саме демонстраційний варіант. Я не знаю, чи буде вона на ринку в нас в Україні. Але ця компанія випускає багато хороших подів в лінійці X-Lim і цікаво подивитись на девайси з іншої лінійки. Тому не затягуємо і переходимо до розпакування. Oxva V-Prime Prime Taste Unitech Power в кольорі Glorious Gold 5 мл картриджі. Збоку, як завжди, основні переваги – Auto Draw and Button Activation, тобто є датчик затяжки і можна перейти від кнопки. Екран 0,96 дюйма кольоровий, 2600 мА, акумулятор у нього 60 Вт, максимальна потужність і якась використовується технологія Unitech 2.0. З іншої сторони, супротив картриджів, які він підтримує, це 0,2, 0,4, 0,6 та 0,8, тобто це подмод, і в комплекті має йти 0,2 та 0,6 картридж. Позаду комплектації є наклеєчка Sample. Під коробкою, як і на версії Oxva X-Lim Pro 2, є коротка інструкція, як користуватися екранчиком. На рахунок комплектації, вона в нас не зовсім повна, тому що немає картриджа на 0,6 Ом. Але по іншому комплекту тут іде брендований стандартний кабель Type-C Oxva і маленька коротка інструкція англійською мовою. І ось так виглядає сам подмод. По корпусу тут використовується замінник шкіри і сам основний корпус виконаний із металу. Збоку відразу бачимо регулювання затяжки. Тут воно трошки інше, ніж на модельному ряді X-Lim. З іншої сторони є кнопки плюс-мінус для керування екраном та додатковий отвір для забору повітря. Знизу по стандарту роз'єм Type-C і вказана ємність акумулятора 2600 мА. Позаду є ось таке тіснення на шкірі V-Prime Vaping Remagnet. Remagnet. What the fuck? Як це читається? Remagnet? Remagnet? Reimagine. Переосмислений. Картриджі тут використовуються інші, не такі як на подах X-Lim, ну, звісно, тому що це зовсім інша лінійка. Знизу під картриджем все не зовсім стандартно, є отвір для забору рідини, є 4 магніти та 3 контакти під картридж. Де знаходиться датчик автозатяжки, я не бачу, скоріш за все, він десь там під резинкою. Сам картридж ось такий великий, як на коробці було вказано 5 мл в нього об'єм, заправляється він ось тут збоку. Резинка чимось схожа на ту, яку використовують в серії X-Lim, також вона доволі легко відкривається і на боку ось так її можна відгорнути. Отвір також доволі великий, в цілому будь-який носик сюди поміститься. Так як опір картриджу 0,2, випаровувач ньому йде ось такий великий. І є помітка мінімальної кількості рідини, яка має бути залита в нього постійно. Знизу картридж виглядає ось так, один контакт у нього заклеєний, і є помітка, який стиль затягування краще на ньому використовувати. І по боках знаходяться ось такі доволі масивні отвори для забору повітря. І давайте його тепер увімкнемо і подивимось на екранчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Oxva V-Prime R1.0.2. Версія, так розумію, прошивки. По екрану на ньому видно кількість зроблених затяжок, видно потужність, яка встановлена, опір випаровувача і час затяжки в секундах. Щоб зайти в меню, на кнопку потрібно натиснути два рази, а самі пункти в меню перемикаються вже кнопками плюс-мінус. По налаштуванню тут є теми, три різні теми на вибір. Ось така, така і така. Далі по меню є налаштування ось цього індикатора, тут можна змінити його колір або повністю вимкнути його. І останній пункт меню, він просто скидає кількість зроблених затяжок. Ось цими бічними кнопками змінюється потужність, в меню заходити не потрібно. Просто натискаєте вверх або вниз і потужність змінюється. Щоб заблокувати або розблокувати функцію паріння від кнопки, тобто саму кнопку Fire, тримаєте ось ці дві кнопочки 1.5 секунди. І вона блокується. І так само розблоковується. Так як картридж опором на 0,2, заправляти в нього ми будемо ось таку органіку 3 мг нікотину. Рідину ми заправили, чекаємо 5 хвилин і переходимо до першого враження. Обдув залишаю повністю відкритий, потужність поставив середню 55 Вт для цього картриджа і пробуємо його. Давно я вже не парив органіку і забув, як тут сильно відчувається ТХ, тобто удар по горлу. На рахунок смаку, цю рідину я вже пробував на дрібках, і там смак розкривався набагато гірше, ніж тут. Тут класно передається і сама солодкість, і сам смак. В минулих оглядах я розказував, що якомусь подію може бути вільна затяжка, тут вона супер вільна. Вона дуже близька до того, як ви просто вдихаєте повітря. На жаль, в Ютубі не можна показувати сам процес паріння, але цей подмод видає реально дуже багато пару. Давайте ще закриємо обдув і спробуємо так.
Так як на корпусі є ще один отвір для забору повітря, затяжка все одно залишається доволі легкою. Трішки попаривши цей под, можу сказати про нього короткий висновок. Хоча досвіду експлуатації в цьому відео не буде, але деякі плюси і мінуси вже зараз я вам можу про нього розповісти. Перший плюс – це його дизайн. Він виглядає досить стримано і стильно. Другий плюс – це наявність регулювання затяжки. Третій плюс – ємність його акумулятора, так як він підтримує картриджі 0.6, а для цих картриджів 2600 з головою вистачає. Четвертим плюсом я назвав би його універсальність. Його можна використовувати як і під ціль, так і під органіку. П'ятий плюс – наявність дисплею з можливістю різних регулювань. До речі, відразу не помітив, заряд тут показується у відсотках. Якихось видимих мінусів зараз я не бачу, але в цих картриджах я не можу бути впевненим, так як ними я не користувався повноцінно. У висновку це подмод, тому я не знаю, наскільки він буде актуальний в Україні, так як на нашому ринку майже немає органіки. А з вами був Андрій, більше цікавої інформації бачиш в нашому телеграм-боті. Підписуйся на канал, ставте лайки, всім пока!